У Чернівцях депутати заборонили акції та публічні зустрічі представникам ЛГБТ-спільноти. Рішення ухвалили після ініціативи громадських активістів. Електронна петиція набрала необхідну кількість голосів менше, ніж за місяць. Як до нововведень ставляться містяни, з'ясовувала Ольга Паламарюк. 24 голоси «за» без обговорень і за кілька хвилин депутати Чернівецької міськради одностайно підтримують петицію. Згідно з документом, у місті мають заборонити проведення зібрань представників ЛГБТ-спільноти. Я думаю, що більшість чернівчан мене підтримують в цьому. Ми живемо в цивілізованій державі. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, дуже багато і непристойних речей у світі цьому твориться. Тому просив би всіх колег-депутатів підтримати. Я голосував «за», підтримав дану петицію. Так само члени нашої команди підтримали. Вважаю, що це неприродно, ненормально, тому ми проти цього. Публічні зібрання представників секс-меншин суперечать нормам Конституції, впевнений автор петиції. Микола Гунько неодноразово порушував такі питання на сесіях міської ради. Однак народні обранці підтримали таку ініціативу лише зараз. Перше, звичайно, це і моральна сторона. Друге питання – це правова сторона. Правова сторона дійсно показує, що у нас поки що є стаття 51, на яку ми опираємося, і вона показує нам отой конституційну форму шлюбу. Це є чоловік і жінка. Згідно з ухваленими нормами, заборону проводити ЛГБТ-заходи в Чернівцях мають внести до територіального статуту міста. Серед містян же такої одностайності, як серед депутатів, немає. Мені здається, що вони і так рівні, хто їх притісняє. А виходити на площу, показувати себе, особливо, як вони безобразно одягаються, я вважаю, що цього не потрібно. А хто їх притісняє? Знаєте, я не те, щоб не підтримувала чи підтримувала. Я до них не відношуся, але мені здається, що вони, як і будь-які люди, ну, у яких склалась та чи інша думка, чи та чи інша. У них, ну, вони мають право на власне виявлення, на власні зустрічі, я не знаю. Автор петиції пояснює, документ забороняє лише масові заходи, акції, протести, зібрання на площах та вулицях міста. Подальшу долю рішення міськради визначатимуть її юридичний відділ та мер. Однак ініціатор голосування здаватися не планує і обіцяє підготувати новий документ, якщо на рішення міськради накладуть вето. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.